Отже, ми говоримо про превентивну медицину. Ми всі дуже розчулені цим хлопчиком, його мамою, унікальною героїнею. Мамою героїнею є тато, який зараз нас захищає. Ми дуже вдячні, низький уклін цій родині, звичайно. Але ми будемо говорити з вами, шановні колеги, про те, все ж таки, що таке превентивна медицина і що на нашому рівні, на рівні вашому, сімейних лікарів, лікарів інших фахів, ми все ж таки можемо зробити з метою профілактики. Отже, превентивна або профілактична медицина – система науково обґрунтованих заходів в медицині та охороні здоров'я, яка спрямована на попередження, зниження ризику розвитку відхилень у стані здоров'я людини, запобігання виникнення або уповільнення прогресування хвороб і зменшення їх тяжких наслідків. В широкому значенні профілактика – це створення найсприятливіших для здоров'я населення соціальних і природних умов. І профілактична медицина – це насамперед частина сімейної медицини. Медична профілактика – це провідний напрям охорони здоров'я в Україні. Профілактика деяких хвороб відома ще з стародавніх часів. І ми на рівні лікарів-генетиків займаємося насамперед вторинною профілактикою. Це реалізація програм скринінгу на основі фактичних даних для ранньої діагностики захворювань, програм охорони здоров'я матерів і дітей, це скринінг і профілактика вроджених вад, виробництво, закупівля засобів хіміопрофілактики, ну це не входить в нашу компетенцію, але в основному ми препарати, звичайно, для таргетної терапії деяких орфанних захворювань, яка вже війшла в наше життя, таргетна терапія, закупівля скринінгових тестів для наших лабораторій для ранньої діагностики захворювань. І третинна профілактика – реабілітація пацієнтів від захворювання для мінімізації залишкових інвалідизуючих наслідків та ускладнень і максимально продовження повноцінного життя. Покращення якості життя пацієнта навіть за неможливості повного одужання. Ви знаєте, і все ж таки наша основна задача – це наблизити життя наших пацієнтів з спадковою вродженою патологією до максимально життя здорової людини, дитини чи дорослого. В цьому і є наша основна задача. Ну, звичайно, про все інше ми будемо говорити далі. Ми зараз все ж таки про основні задачі превентивної медицини. І подивіться, які основні завдання цілі сталого розвитку України на період до 30-го року. Це мінімізувати смертність, якій можна запобігти серед дітей віком до 5 років. І саме головне, в 21-му році було прийнято рішення про створення нової системи розширеного неонатального скринінгу в Україні на 21 вроджене спадкове захворювання. Це буде друга частина нашої презентації. Дуже багато мені сьогодні хотілося б розказати і про сполучно-тканинні дисплазії, і про багато інших захворювань, але ми все ж таки говоримо про превентивну медицину, про попередження, і час обмежений, тому будемо говорити про попередження саме хромосомної патології і про розширений неонатальний скринінг як одна із програм превентивної медицини. Отже, лікарі-генетики займаються спадковою патологією. Це повсякденна робота лікаря-генетика, клінікогенеалогічний метод, наш основний метод. Ми не тільки викладачі, ми насамперед лікарі. І спадкова патологія, давайте нагадаємо, є генна, хромосомна та геномна, наш спадковий апарат. Гени, хромосоми і геном. Отже, генна патологія моногенна, нагадуємо собі, що це менделюючі захворювання, які успадковуються за законами Менделя, більше ніж 10 тисяч моногенних синдромів в каталозі Віктора Мак'юсіка, я вам покажу, як його можна знайти в інтернеті, описано вже самим автором, він поповнювався, поки автор був живий, і
полігенна. Мене слухають наші шановні сімейні лікарі, терапевти і 90 кардіологи, не хочу нікого образити, дуже ми подивилися, хто сьогодні підключився і хто ще буде слухати. Власне, хвороби зі спадковою схильністю або мультифакторні, і вважають, що 92% патології, власне, патології людини неінфекційної етіології має спадкову схильність. Але це тема абсолютно. Я потім в кінці скажу, які ми проводимо цикли саме для лікарів різних фахів. І сьогодні все ж таки ми будемо говорити про хромосомну патологію в тому числі. Є догма, є каріотип здорової людини і є патологія, як статевих хромосом, так і аутосом, і зміни хромосом, як кількісні, так і якісні. І є геном, тобто хвороби геномного імпринтингу, там, де ми абсолютно чітко можемо сказати, яка, коли передається уніперіетальна батьківська дисомія, все ж таки, від кого вона пішла, від мами, є такі два відомі синдроми Прадера-Віллі-Ангельмана. Тому там ми чітко можемо сказати, від кого пішла уніперіетальна батьківська дисомія, такий синдром і буде мати, може мати дитина. Нагадуємо собі, що хромосомні синдроми – це група спадкових патологічних станів, в основі яких лежать геномні – це зміни кількості хромосом, або хромосомні зміни структури мутації. Геномні – поліплоїдії, анеуплоїдії і хромосомні класифікації по принципу лінійної послідовності. Делеції, інверсії, інсерції, транслокації, кільцеві та ізохромосоми – тоді, коли не міняється кількість, але міняється якість, і це також, на жаль, може бути проблема. І от хромосомний набір людини, тут ви бачите абсолютно чітко хромосомний набір жінки і чоловіка, відрізняємося ми лише одною хромосомою. XY – це хромосомний набір здорової людини. Каріотип називається жінки, каріотип чоловіка. Ну і зараз я вам дозволю собі продемонструвати на пацієнтів, діточок з різними хромосомними захворюваннями. Ось синдром Дауна, синдром Едварса, ПАТАУ, трисомії відомі, які найбільш часто зустрічаються. А це вже йде делеція короткого плеча четвертої хромосоми, синдром котячого крику, делеція короткого плеча п'ятої хромосоми. Це вже патологія Шершевського-Тернера синдром, статевих хромосом далі пішла, то були аутосоми, синдром Клейнфельтера, додаткова X-хромосома у чоловіків. Ну і, власне, загальна клінічна характеристика хромосомних хвороб. Основні три групи діагностичних ознак, комплекс ознак, що дозволяє лише запідозрити хромосомну аномалію, відставання у фізичному розвитку, дисморфії мозкового лицевого скелету, дуже інформативні ушні раковини, деформація або низьке розташування, є взагалі багато дуже, описує лікар-генетик дуже чітко, мікроцефалія, епікант, високе піднебіння, клинодактилія мізинців, викривлений п'ятий палець, клешоногість, вади розвитку внутрішніх органів. Є ознаки, які зустрічаються лише при певних хромосомних синдромах. Трисомія по 13-й, розщілена губи та піднебіння, флексорне положення кістей, косоокість. І ознаки, які характерні тільки для однієї хромосомної аномалії. От котячий крик, я вам показувала тільки що, пацієнт при патології п'ятої хромосоми. В період вагітності, які можуть бути, власне, проблеми? Загроза переривання, затримка внутрішньоутробного розвитку діагностується на підставі серії ультразвукових досліджень. Мало або багатоводдя, дуже негативна ознака, до речі. Токсикози, передчасні пологи, рідше нормальний термін вагітності. Гіпотрофія або гіпоплазія при народженні. Відставання в психомоторному розвитку у дітей. Розумова відсталість у старших дітей. Затримка росту, безпліддя. І часто зустрічаються вроджені вади серця і великих судин, мозку, сечостатевої системи, травного тракту. І як виняток, розумова відсталість без вад розвитку, вади розвитку при нормальному психічному.
розвитку і ізольовані або поодинокі вади розвитку. Дисморфії обличчя і черепа, мікроцефалія, дисморфічне обличчя, ми говоримо стигми дизамбріогенезу або малі аномалії розвитку. Вони можуть бути абсолютно нормальних, здорових людей, до 5-6 стигм – це є елемент норми, звичайно, якщо немає ніяких проблем з спадковим апаратом. Монголоїдний або антимонголоїдний розріз, і ви можете сказати, а що, хіба не може бути монголоїдний розріз, у нас є монголоїдна раса, і це для них абсолютна норма. Гіпо- або гіпертелоризм, широка відстань між двома парними органами, епікант, низько розташовані деформовані ушні раковини, гіпоплазія нижньої щелепи, тобто це і інші дисморфії, які ну, взагалі можуть мати наші пацієнти. Верхні нижні кінцівки, чотирипальцева складка на долоні. До речі, вона може бути одно-двостороння у абсолютно здорових, нормальних людей. Єдина згинальна складка на п'ятому пальці, зміни дерматогліфіки. Дерматогліфічний метод – це також один із методів лікарів-генетиків. Але коли лікаря викликають в пологовий будинок на власне спростування або підтвердження хромосомної патології, звичайно, ми не будемо мазати червоною фарбою долоньку дитині для того, щоб потім рахувати ульнарні і девіальні петлі, а ми будемо насамперед призначати каріотип. Клинодактилія п'ятого пальця, синдактилія, полідактилія, сандалеподібна щілина на стопі, стопа-гойдалка, поперечна згинальна борозда на підошві. І найбільш часто зустрічаються наступні трисомії, ми вже про це говорили, синдром Дауна, синдром Едвардса, синдром Патау. Тобто 21-та, 18-та та 13-та хромосома. І тут ви бачите каріотипи, як це виглядає. І англійський лікар в 1862 році Джон Ленгдон Даун першим описав синдром, який згодом був названий саме його ім'ям. А вже в 1958-му, майже через сторіччя, завдяки французькому генетику Жерому Лежену, прийшло розуміння даного захворювання як хромосомного порушення. І все ж таки, шановні колеги, які заходи можуть спрямувати нас на виявлення аномалії розвитку плоду хромосомної та нехромосомної етіології? Це пренатальна допологова діагностика, як інвазивна, так і неінвазивна. Скринінгові, комплексний біохімічний скринінг першого та другого триместру, НІМТ, неінвазивний пренатальний тест. І діагностичні наші шановні акушер-гінекологи, лікарі ультразвукової діагностики володіють цими методиками: амніоцентез, хорінбіопсія, біопсія плаценти, ультразвукове дослідження плоду, МРТ по потребі. Є накази, керуються колеги, гінекологи, ну і генетики також, у нас і свої накази є, і ми на ці накази звертаємо увагу. У нас була недавно чудова доповідь нашої слухачки циклу спеціалізації, яка дуже багато нам розповідала, вона проходила стажування в Британії, в інших країнах, і ми багато цікавого узнали. Але все ж таки найбільш інформативним є поєднаний ультразвуковий та біохімічний скринінг першого триместру в термінах 11 тижнів 2 дні, 13 тижнів 6 днів. І, шановні колеги, всі інші показники термінів, вони є невалідні, недостовірні. Тому все ж таки будьте дуже уважні, аби ваші пацієнти йшли в той період, в той час, коли потрібно. Біохімічні сироватки маркери синдрому Дауна в першому триместрі – це асоційований з вагітністю білок PAP-A і вільна бета-субодиниця хоріогонічного гонадотропіну. Додаткові – плацентарний фактор росту. Пренатальний скринінг синдрому Дауна проводиться безвибірково. І головна мета
це насамперед формування серед вагітних жінок груп високого ризику народження дитини з хромосомною патологією, зокрема з синдромом Дауна, задля її подальшого скерування на інвазивну пренатальну діагностику. Власне, що й було зроблено, коли мама Андрюші, Христина, прийшла на консультацію до лікаря-генетика. Група високого ризику, насамперед вік, ну і всі ті показники, які, про які вже сьогодні говорилося. Кінцевим обов'язковим результатом пренатального скринінгу є розрахунок індивідуального ризику жінки щодо хромосомних аномалій плоду. Ризик розраховується на підставі, тільки що говорили, дедлайн, тобто 35 років віку матері, соматичний сімейний генеалогічний анамнез, показники біохімічних маркерів, показники ультразвукових маркерів виключно за допомогою спеціалізованих комп'ютерних програм. Їх багато, і їх декілька, якими керуються наші шановні колеги, з якими ми недавно якраз про це говорили на заняттях, які найбільш валідні. Неінвазивний пренатальний тест. В нашій країні це проводять в основному приватні структури, ну, високовартісний, наскільки можна це розуміти. І, власне, це тоді, коли не проводиться інвазія, не амніоцентез, не хоріонбіопсія, а береться кров вагітної жінки. Аналіз ДНК, який циркулює в крові матері. Фетальний генотип, тобто трофобласт – це джерело позаклітинної ДНК. Вперше на 4-му тижні вагітності з'являється позаклітинне ДНК, і концентрація росте впродовж вагітності. Тестування можливе з 9-10 тижня. І на зараз, от, знову ж таки, цікаві дані, про це ми говорили минулого тижня, вже НІМБД виходить за межі аномалії на рівні хромосом. Ми звикли, що пренатальна, неінвазивна та інвазивна діагностика першого триместру вагітності або другого, тому що все ж таки амніоцентез ми радимо проводити на 17-му тижні бажаної вагітності, вона все ж таки працювала більше на рівень все ж таки хромосомної патології. Тепер вже буде працювати і аномалії одного гену, тобто і моногенні захворювання. І я завжди хочу наголосити, що коли приходить жінка і говорить, що в мене все дуже добре, подивіться, ось у мене, я провела все, що мені казав мій лікар, і тут у мене і показники МОМів, і альфа-фетопротеїн на рахунок невральної трубки в другому триместрі, все у мене норма, і ПАП норма в першому триместрі, і вільний хоріогодічний гонадотропін, і загальний, і УЗІ, я не потрапила ні в яку групу ризику, а народжує дитину, скажімо, з якоюсь моногенною патологією. Завжди наголошуйте, що все те, про що ми тільки що говорили, воно працює на хромосомну патологію, насамперед. І не завжди, до речі, можуть бути 100% результати, і ми можемо бути впевнені, що все. Інколи буває навпаки, приносить жінка повну норму, всі показники в нормі і думає, хто ж винен, а народжує дитину з хромосомною патологією. А буває таке, що ми завжди, коли тільки НІМБД війшов в наше життя, я повела групу наших лікарів перед атестаційного циклу, тоді ще цей цикл був, це було десь, ну, можливо, 10 років тому, або, можливо, трошки з 12-го, мені здається, року. І ми задавали запитання колегам, були там із Британії, з Америки, які ввезли цей тест в Україну, в наші приватні клініки. А чому ви завжди в кінці пишете, що чітко, 100% відповідь може дати лише каріотип плоду? Тобто жінка йде на НІПТ. Потім вона отримує заключення, вони пишуть, що там є такі проблеми, да? А потім вона повинна все рівно йти робити амніоцентез. Потім ця фраза була прибрана, ну, там, і це були питання, з якими ми, ну, там багато було питань спочатку, багато питань вже вирішені, тому зараз ми вже говоримо з вами, що вже і неінвазивна пренатальна діагностика –
підходить і до запобігання і моно, і діагностики моногенних хвороб. Шановні колеги, чи можна було запобігти, чи можна взагалі запобігти ти народження? А подивіться, адже частота, яку ми знаємо і при синдромі Даун, і при інших синдромах, при Даун-синдром вона в світі майже однакова, не дивлячись на таку досить широку проведення і за кордоном, і в багатьох країнах європейських, і в Америці, все рівно такі діти народжуються, і сьогоднішня родина, ну, такий приклад. І я свого часу говорила з однією мамою, яка має Богданчика, також з синдромом Дауна. Прийшла вона до нас з своїми проблемами, але ми знаємо цю родину дуже добре. І коли я запитала, а як от вам не тяжко, і як ви взагалі, і у вас проблеми зі здоров'ям, і от дитина така. Я кажу, Лариса Павлівна, після народження Богданчика я зрозуміла свою місію і те, для чого я в цьому світі живу. Тому багато говорити про те, як добре, у кожного свій шлях, кожен вирішує сам, і кожна родина сама приймає рішення. Ми нікого не вмовляємо. Іти на переривання вагітності чи не йти, чи йти на дообстеження, чи не йти, йти на комісію – це право кожної родини. І ми це право дуже поважаємо. А потім, звичайно, ми цих дітей любимо, ми допомагаємо їм. І тільки що ви прослухали дуже цікаву доповідь психолога, дуже цікаву, тому, яка допоможе і вам, і нам, генетикам, і родинам, як і спілкуватися, і як адаптуватися таким дітям в наш соціум. І зараз ми поговоримо про ще, про нашу перемогу, одну з наших перемог, яка підводить нас до самої головної нашої перемоги, це про розширений неонатальний скринінг, як також одна із частин превентивної медицини. Комплексне обстеження новонароджених для виявлення спадкових і вроджених захворювань. Саме неонатальний скринінг дає можливість завчасно виявити лабораторні ознаки захворювання у новонародженої дитини та якнайшвидше запобігти їх клінічним проявам. Раннє діагностування та своєчасне призначення лікування дозволяє запобігти розвитку хвороби і створює відповідні умови для тривалого і повноцінного життя дитини. Чому я про перемогу? 17 жовтня 22-го року в Україні йде страшна війна. А у нас розпочато проведення в воюючій країні розширеного неонатального скринінгу на 21 рідкісне захворювання. Пілотний проєкт тоді стартував у 12 регіонах. Київ, Київська, Вінницька, Волинська, Житомирська, Закарпатська, Франківська, Київська, Львівська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька області. Чому для нас це так важливо? Тому що саме наша кафедра, у нас 5 циклів тематичного вдосконалення, і всі колеги з цих регіонів були у нас. Ось перелік тих захворювань, на які проводиться розширений масовий неонатальний скринінг новонароджених. Червоним я виділила ті захворювання, на які до того вже проводився скринінг новонароджених. Ще на першим стартувала фенілкетонурія, далі гіпотиреоз, муковісцидоз і адреногенітальний синдром. 4 патології було до 17 жовтня 2022 року. І, власне, це можна зрозуміти тим родинам, діти яких народилися до того, або були деякі роки, скажімо, коли не було скринінга на муковісцидоз, реактиви, не було війни, але не було і реактивів, там 17-18 рік, і ми маємо пацієнтів тяжких, які тоді не потрапили на скринінг. І це можуть зрозуміти батьки тих дітей, які мають перелічені захворювання, але до 17 жовтня. І нова система неонатального скринінгу отут абсолютно чітко видно. Ми маємо один експертний центр, 4 регіональних, і раніше доставка звичайною поштою тривала 5-10 днів, а сьогодні 1-3 дні експрес-поштою. Хочу сказати, що спочатку, звичайно, в жовтні 22-го року цей скринінг стартував
Київський регіон, Київ і Львів. Харків і Кривий Ріг, тоді було, ну, ви знаєте, постійні бомбардування, але підключилися наші колеги, вони великі молодці, і зараз ми маємо скринінг в усіх регіонах України. Ну і ми керуємося цими наказами про впровадження розширеного натального скринінгу України, здійснюється на базі експертного національної дитячої лікарні «Охматдит» і регіональних центрів неонатального скринінгу. Отже, Київ, експертний центр «Охматдит», Львівський обласний клінічний перинатальний центр, міжобласний спеціалізований медико-генетичний центр «Харків». Якщо харківчані мене слухають, кожен ранок намагаюся з нашою кафедрою мати зв'язок з тими колегами. Тримайтеся, рідні. Це дуже тяжко слухати ту інформацію, але все проводять, наскільки це можливо. Тримайтеся, Київ з вами. Міжобласний центр медичної генетики і пренатальної діагностики імені Петра Виропотвіляна, Кривий Ріг. Наші шановні колеги, вітання з Києва всім. В генетиці є поняття в кожній спеціальності, звичайно, але що таке медична етика щодо саме програм скринінгу? Ви повинні, такі пацієнти є у вас і у лікарів загальної практики сімейної медицини, яких будуть викликати на ретести. І зараз ми з вами розберемо, що ж це таке. Та сам перед програма скринінгу новонароджених на меті має підтримувати основні принципи медичної етики – доброчинність, нешкідливість, справедливість і автономія. Переваги скринінгу новонароджених очевидні. Насамперед, раннє виявлення уражених немовлят дає можливість почати лікування, яке або врятує, є такі захворювання, які мають дуже тяжкий, фатальний, гострий період в ранній неонатальний період або покращить життя в майбутньому. Індивідуальна шкода скринінгу новонароджених є мінімальною, це укол п'ятки, але у випадку хибно-позитивного результату може ініціювати непотрібні подальші діагностичні оцінки, які є болючими для немовляти, викликають стрес для родини і досить високовартісні для системи охорони здоров'я. Це молекулярно-генетичні методи, біохімічні. Програма скринінгу новонароджених підтримує принципи справедливості, прагнучи забезпечити всіх новонароджених доступом до цієї програми. Шановні колеги, будьте уважні до тих родин, які модно народжують вдома, десь в водичці. Зараз ви знаєте, йога, там приходять до них бони. Вони всі абсолютно повинні провести це дослідження, діти я маю на увазі. Участь у скринінгу новонароджених є безоплатною, автоматичною та обов'язковою. Але батьки обов'язково мають давати письмову згоду на проведення неонатального скринінгу. Шановні колеги, є таке, щоб ви розуміли, що батьки можуть відмовлятися від проведення неонатального скринінгу на всіх етапах. У пологовому будинку або там, де відбувалися пологи, має бути обов'язково письмова відмова від проведення неонатального скринінгу, від повторного визначення ретест, скажімо, відповідних показників при гіпотиреозі, ТТГ, при адреногенітальному синдромі, ну я вже не перераховувала все 21 захворювання, від підтверджуючої діагностики навіть в експертному центрі. І навіть від лікування, якщо батьки чесно говорять, що вони не планують лікувати дитину, тому що дитина спочатку така, як всі, вона нічим не відрізняється, і що ви від нас хочете, лікарі? Навіть якщо діагноз підтвердиться. За даними лабораторії медичної генетики Національної дитячої лікарні «Охматдит», за минулий рік ми мали 187 відмов від проведення неонатального скринінгу. Люб'язно поділилися наші колеги з лабораторії. І 60 відмов – це вже на рівні, коли пацієнти вдома. Від ретесту, від повторного визначення, будьте дуже уважні, коли приходить запрошення на ретест. Повторне визначення відповідних показників. І ось виглядає так. Бачите, всі нам, у нас було практичне заняття, знову ж таки, для наших фахівців циклу спеціалізації з лабораторної генетики і з клінічної. Нам показували, як потрібно заповнювати і як не потрібно. Тому оце вірно
заповнені, виповнені повністю ці, з двох сторін вони мають бути краплею крові новонародженої дитини з п'яточки. І я хочу вам продемонструвати, як виглядає, звичайно, це анонімно, ми прибрали прізвище дитини, як виглядає, власне, сам тест на 21 патологію. І тут ми побачимо, що є підвищення рівня деяких показників. Відразу зателефонувала лікар і сказала, що ця дитина була на внутрішньовенних дотаціях, тому згодом недоношена, тут були проблеми, був проведений ретест. Отак, подивіться, 5 листів, і все абсолютно аналізовано, проаналізовано. І я хочу показати вам, яких дітей ми не повинні бачити, чому? Тому що своєчасна діагноз, ми не повинні бачити дитину з кретинізмом і з такою, власне, клінічною характеристикою, з гіпотиреозом, тому що ми відразу після проведення неонатального скринінгу і виявлення підвищеного рівня гормонів повинні проводити лікування, замісну гормонотерапію. Ми не повинні бачити дитину з такими, вона повинна бути фенотипово здорова, а ми бачимо і макроглосію, тут і інші вади. До і після лікування. Адреногенітальний синдром, проста вірільна форма, сільфтратна форма, муковісцидоз, меконіальний ілюс. Я хотіла вам сказати, що каталог Віктора Мак'юсіка по моногенним синдромам, які є в інтернеті, ось кожен синдром має свій номер, і його менделюючі захворювання у людей англійською мовою, його абревіатура, хто ще ним не користується, ОМІМ, ви бачите, ОМІМ ми говоримо, ОМІМ, і тут є номер кожного захворювання. Власне, і основою спілкування лікаря-генетика з пацієнтами – це, звичайно, медико-генетичне консультування. Це спеціалізований вид медичної допомоги населенню, направлений на профілактику спадкових хвороб. Фахівці, які працюють в медико-генетичних центрах, кабінетах, допомагають родинам, які звернулися на преконцепційну підготовку вагітності у прогнозуванні здорового потомства. Що таке преконцепція? Це підготовка, це можуть бути обтяжені родини, у яких вже були проблеми або є, і можуть бути абсолютно здорова родина, ну як вони думають, що у них ніяких проблем, але вони прийшли на підготовку вагітності, планування для того, щоб спланувати і народити здорову дитину. І задача лікаря-генетика – це і сімейний, тобто основний метод роботи лікарів-генетиків – це, звичайно, клінікогенеалогічний. Консультації родин, які обтяжені вродженою спадковою та мультифакторною патологією, вагітних жінок з обтяженим акушерським анамнезом. Лікар-генетик обов'язково має оглянути дитину при усиновленні. Проводять підтверджуючі діагностики спадкових захворювань та призначають відповідну терапію, симптоматичну та по можливості наразі таргетну або патогенетичну, яка також вже активно входить в наше життя в нашій країні. Під час консультування визначається прогноз народження дитини зі спадковою патологією і пояснюється вірогідність цієї події. Рішення про народження дитини чи переривання вагітності за медичним показанням, згідно відповідного наказу МОЗ, є спеціальна комісія. У нас в Україні до 22 тижнів може відбутися ця подія, приймає родина. Знову ж таки, ви бачили сьогодні родину, яка тішиться дитиною, всі його люблять, ми тільки що спілкувалися з сестричкою. Тому родина прийняла таке рішення. Мама, вірніше. В неонатальний період які показання для проведення медико-генетичного консультування? Вроджені вади розвитку.
нез'ясованої етіології. І наш учитель, наша Тамара Іванна Божиєвська, завжди нам казала, немає діагнозу МВПР, є синдром з відповідним типом успадкування. Тому, будь ласка, шановні лікарі, виходьте на синдром. Це для генетиків, а ті лікарі різних фахів направляйте до генетиків, тому що кожен синдром має свій відповідний тип успадкування, ризики, можливості терапії. Підвищений рівень стигматизації. Да, ми говорили 5-6 тим, це може бути абсолютно норма у здорової людини. Але підвищений інколи після навчання у нас навіть на циклах тематичного вдосконалення, наші колеги направляють з таким діагнозом. Підвищений рівень стигматизації, знак питання. І це абсолютно вірно, тому що все ж таки задача лікаря-генетика розібратися, чи тут підвищений рівень, чи тут генетичний синдром. Порушення функції дихання, блювання, затримка в прибавці ваги, летаргічний сон, кома, гіпоглікемія, жовтяниця, судоми. Ми говорили про те, що деякі захворювання генетичні, ті, що війшли і на скринінг новонароджених, мають дуже тяжкий фатальний перебіг в ранній неонатальний період. Метаболічні захворювання, орфанні, рідкісні, сепсис новонароджених, водянка, вістерокардіомегалія, гепатомегалія, спленомегалія, синдром в'ялої дитини, родинна обтяженість мертвонародженими та рання дитяча смертність нез'ясованої етіології в родині, підозрений імунодефіцит, порушення зору слуху, прогресуючі хвороби нирок, затримка психомоторного розвитку і подружні пари на етапі планування вагітності, ще раз повторюю, з обтяженим анамнезом. Всі вагітні старше 35 років і до 35, це знову ж таки це не догма, і в 22, і в 20 народжують, на жаль, дітей як з хромосомною, так і з моногенною патологією. Тобто обтяжені родини обов'язково, а не обтяжені – це вже по показанням і за бажанням. Всі пацієнти з важкими соматичними захворюваннями, ви знаєте, що є поняття тератогенезу. І жінки з цукровим діабетом, з епілепсією можуть народити дітей з фетальними синдромами, скажімо, фетальний вальпроєвий синдром. Жінка страждає епілепсією, може не сказати лікарю, але вона дуже хоче народити дитину і приймає вальпроати. І може народити дитину, на жаль, з вродженими вадами нервової трубки. Тому фолієва кислота, фолати – це один із таких, все ж таки, також показань для прийомів фолату. Ви знаєте, знову ж таки, що преконцепція – це обов'язково і без якихось проблем. Ми радимо жінкам і чоловікам, подружній парі приймати фолати за... Ну, власне, за 3 місяці до планування вагітності в звичайній дозі це 400 мікрограм. Ну, якщо ми перевірили фолієву, гомоцистеїн, це обов'язково. Тоді підвищуємо дозу, якщо є проблеми. Тому цукровий діабет. Жінка може народити дитину з діабетичною ембріопатією. Це також може бути. Тому, якщо маєте пацієнтів з важкими соматичними захворюваннями, та сама сполучно-тканинна дисплазія недиференційована. Чи диференційована, вона може бути також проблемою. У нас не так давно була захищена до війни докторська дисертація сполучно-тканинна дисплазія і вагітність. І найбільше питань на вченій раді задавали Лариса Павлівна і Марина Миколаївна якраз до пошукача, тому що вона як кардіолог, а я як генетик. Враховані були всі наші побажання, і дисертація дуже успішно була захищена, тому що там вже можуть бути і аневризми, ви знаєте, а вагітна з аневризмами з... Це дуже серйозно. Нейродегенеративні захворювання, рухові порушення, прогресуюча втрата набутих психомоторних навиків, міопатичні синдроми, полінейропатія, розумова відсталість, дитячий церебральний параліч, а на сьогодні дуже модний – це аутизм або риси аутичного спектру. Метаболічні порушення, серцево-судинні, порушення опорно-рухового апарату, дизостози, контрактури –
дегенеративні зміни, деформації контрактури суглобів. Ну, все ж таки, я повинна вам показати, як лікар-генетик збирає родовід. І тут у мене вийшов в цій презентації родовід з кровно спорідненим шлюбом, ви бачите. І тут якраз діагноз в родині фенілкетонурія – це родичі третього ступеня спорідненості, двоюрідні брат і сестра, легенда зліва, і тут дати, від якої ми збирали саме родовід. Не дата народження, а коли родовід був зібраний, тому що за цей період може змінитися. Мені приносять деколи історії моїх пацієнтів саме березня 1988 року. Уявляєте, і вони зараз у нас в архіві і приходять вже дорослі на прийом. Тут коротко, один із алгоритмів саме неонатального скринінгу на адреногенітальний синдром. Отакий алгоритм серйозний. Ну і ми бачимо дитинку. Здорова дитина. Шановні колеги, природа не втомлюється дивувати своєю мудрістю та щедрістю. Одним вона дарує радість мати здорових дітей, іншим готує на цьому шляху серйозні випробовування. 21 патологія, на яку проводиться масовий розширений неонатальний скринінг новонароджених, здатна зламати малюкові життя, якщо дорослі не вживуть вчасно заходів ранньої діагностики та своєчасного лікування. Подібні сюрпризи не застануть родину зненацька, якщо батьки серйозно сприймуть заходи профілактики хвороби, будуть сумлінно виконувати всі рекомендації лікарів. І основне завдання неонатального скринінгу – своєчасна діагностика, своєчасно розпочата терапія, корекція фенотипу, запобігання ускладнень і результат – фенотипово здорова дитина. Ну і це наше саме велике щастя лікаря-генетика, коли наші пацієнти досягли 18 років, Мишко з муковісцидозом, на всіх етапах він був в нашому відділенні педіатрії Національної дитячої лікарні «Охмадит», якщо мене хтось слухає, вони його дуже добре знають. І це день, коли він іде в доросле життя. Тут йому вже 18 років, і ми його передаємо вам, шановні терапевти і ті, хто займаються, це велике щастя, коли той фатальний період, як раніше говорили, та що там 14-16 років і все. Бачите, він студент в Києві, ну, так що щастя. Зі сльозами, бо вони вже ж не можуть лягати в Охмадит, 18 років і один день. Наша Лізочка з Маріуполя вийшла живою звідти з мамою, трьома собачками, там, де було написано «дитина», вони були там, і ми дуже… Зараз вона в Германії, перша дівчинка в Україні, яка на таргетній терапії, при муковісцидозі також. Це Маріуполь, щаслива Ліза до війни, і отак вона дарувала лікарям своє сердечко. Всім нам. Як сказав великий Артур Шопенгауер, 9 десятих щастя людини залежить від його здоров'я. І ми з вами, шановні колеги, вибрали цей шлях, йдемо цим шляхом. І, власне, саме велике щастя, звичайно, буде наша перемога. Я дозволю собі закінчити, відразу кажу, російською мовою вірш автора, 8-річна дівчинка Аня, можливо, це любимий вірш мого учителя, Тамари Івани Божиєвської, вона його знайшла. Анічці 8 років, діагноз фенілкетонурія. Вона абсолютно адаптована, тут її немає, я її навмисне. Власне, що таке в цьому світі бути не таким, як всі? Як тяжко, коли в тебе є якісь або вади, або тобі щось можна, а ти дитина 8 років. Балада об одиночестві. Ще раз, перед почуттям українців, які говорять українською мовою, я хотіла перекласти цей вірш, ну не маю права. Анічка написала його саме так. Балада об одиночестві. Жить можеш в огромном ты городе, но будешь всегда одинок, как в степи одинокое дерево, как в жаркой пустыне цветок. Ты можешь любить всех на свете, но в жизни не встретишь друзей, быть одинокой на целой планете, среди миллиардов людей. Жить можешь в огромном богатстве, а счастья нигде не найти. Ты можешь отправиться в странствие, но перепутать пути. И даже среди гор алмазов почувствовать, что ты одинок, как в степи одинокое дерево,
як в жаркій пустині цвіток. 8 років. Аня. Фенілкетонурія. Шановні колеги, я закінчую і хочу вам показати і розказати. У нас є багато циклів для лікарів різних фахів. Це і орфанні захворювання, і актуальні проблеми мультифакторної патології, муковісцидоз, ведення хворого на етапі первинної медичної допомоги, хвороби зі спадковою схильністю. У нас в червні буде цикл саме по хворобам зі спадковою схильністю для лікарів первинної ланки. І маршрути пацієнтів зі спадковими метаболічними захворюваннями, діагнози, яким встановлені в межах програми розширеного неонатального скринінгу, також для лікарів різних фахів. Будь ласка, якщо є бажання, потреба в нових, можливо, знаннях, ми завжди вас будемо раді бачити на нашій кафедрі, разом консультувати наших пацієнтів. Є телефон кафедри, якщо в когось до мене питання, як до лікаря-генетика, доцента кафедри, будь ласка, дзвоніть, присилайте своїх пацієнтів, будемо разом консультувати, іти вперед і перемагати. Ну і вітання з Києва, весняного, передлітнього. І дякую всім за увагу.